Боєць Ваня Сотник, батальйон «Донбас», загинув 2 числа за бої за селище Широкіне від кулі російського снайпера. Призваний був, якщо я не помиляюся, понад рік тому. Він пішов добровольцем в батальйон «Донбас». Зараз вони були під Нацгвардією. Було 2 операції. А другу операцію він не пережив. Похорон завтра буде в його рідному селі Грудки Камікішиського району, якщо я не помиляюся, в 11 годині.